Ціни на бюджетні автомобілі. Mazda RX-8, 5 рік, 128 пробігів, 1.3, звісно ж, Бенз. Задня механіка, 5 тисяч доларів США. Focus 2008 рік, 230 пробігів, 1.8 бензин, механіка, 5200. Opel. Vectra C, 3 рік, 195, 2.2 Бенз, механіка, 4500. Golf Plus, 5 рік, 173 пробігу, 1.6 Бенз, автомат, 6900. Scion La, 15 рік, 56 пробігу, 1.5 Бенз, передня механіка, 10200. Sayonara. Astra H, 10 рік, 230, 1.7 дизель, передня механіка, 6800. 320, 8 рік, 308 пробігу, 338, 2.0 дизель, задній механіка, 8500. Double, 11 рік, 200 пробігу, 1.6 дизель, механіка, 6999. А 150, 2000 рік, 240 пробігу, 1.7 дизель, механіка, 3800. Scenic, 12 рік, 250 пробігу, 1.5 дизель, механіка, 7300. Zafira, 15 рік, 187 пробігу, 1.6 бенз, механіка, 9000. Кто ты, воин? Нету, а вот тут есть. Скудо, Фиат, 8 рік, 240 пробігу, 2-літровий дизель, механіка, 8500. Пусто. Не придумали. Тут вже сховали під сніжок, забронювали, певне. Infiniti. Забронювали. Ага, це все. Ось така ось бюджетна парківка на комісавто.